Шановні пані та панове, ми раді вітати вас в оперній студії Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Пропонуємо вашій увазі оперу «На три дії Петра Ілліча Чайковського» Євгеній Онігін. Дієві особи та виконавці. Онігін Олександр Малишко, студент 5-го курсу, клас професора Мокренка Анатолія Юрійовича. Тетяна Олена Кумановська, студентка 5-го курсу, клас професора Вострякова Олександра Андрійовича. Лінський Віктор Сачок, студент 4-го курсу, клас педагога Дяченка Олександра Миколайовича. Ольга Олександра Кадуріна, лауреат міжнародних конкурсів, студентка 4-го курсу, клас доцента Бузіни Зінаїди Петрівни. Гремін Олександр Печенкін, студент 3-го курсу, клас доцента Буймістера Валерія Григоровича. Ларіна Олена Когутницька, лауреат міжнародних конкурсів, солістка оперної студії. Няня Марина Морозова, солістка оперної студії. Родний Павло Грищенко, студент 2-го курсу, клас доцента Буймістера Валерія Григоровича. Тріке Георгій Нечаєв, лауреат міжнародних конкурсів, студент 3-го курсу, клас професора Вострякова Олександра Андрійовича. Зарецький Андрій Гнатюк, лауреат міжнародних конкурсів, студент 3-го курсу, клас педагога Скубака Сергія Сергійовича. Диригент, студент 4-го курсу, Ділявер Османов, клас професора Здоренка Віктора Михайловича. Режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Шутько. Хормейстер Дмитро Кравченко. Балетмейстер, заслужений артист України В'ячеслав Вітковський. Концертмейстер Ірина Шамрицька. Ведучий режисер Наїра Карагізян. Оркестр, хор та балет оперної студії. Перед початком вистави наполегливо просимо вимкнути мобільні телефони. Бажаємо приємного перегляду.
приятеля. Я очень рад.
Oh.
спеши. Нет, со мной неправда, слова бы мне дали. Сержу я слово, вот бы в Казани за ревность вашу. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ждал когда-то наступления.